Вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди, о цій порі на вас чекають місцеві новини. Про головні події розповідатиму вам я, Артур Терещенко, сьогодні у випуску. Мапа локацій із підтвердженими випадками COVID відтепер доступна у Дніпрі. Наскільки це етично і законно? Авто, велосипед, моноколесо чи омріяний гіперлуп? Чим замінити громадський транспорт у Дніпрі? 34-та річниця з дня аварії на Чорнобильській АЕС та лісові пожежі сьогодні. Ексклюзивні матеріали на 9 каналі. Без порушень на поминальні дні в Дніпропетровській області. Правоохоронці не зареєстрували жодного випадку порушення карантинних умов. На кладовищах несли службу близько 500 поліцейських. Правопорядок забезпечували вони разом із нацгвардійцями. Стежили, щоб на кладовища люди не заходили зовсім. Чергували на всіх входах і в'їздах від 6 ранку. Поліцейські кажуть, громадяни із розумінням поставилися до обмежень. На час карантину відвідування кладовищ, нагадаю, заборонили. Окрім випадків із похованням померлих. Кількість інфікованих на COVID-19 в Україні перетнула позначку 9 тисяч. Станом на 27 квітня підтвердили 9009 випадків зараження коронавірусом. 220 із них летальні, 864 пацієнти одужали. Яка ситуація у Дніпрі та області, розповість Стас Коновалов. Але перед тим додам, що цифри змінюються вкрай стрімко. Тому статистика, яку ви почуєте, актуальна на час випуску. Оновлену інформацію можна знайти на нашому сайті і у соцмережах 9 канал Дніпро. Ну а тепер матеріал мого колеги. Друга смерть хворого із COVID-19 у нашій області. На Дніпропетровщині помер хворий на коронавірус. Це 57-річний чоловік, який перебував у лікарні номер 21. Хвороба викликала ускладнення. Із тромбозом нижньої кінцівки пацієнта доправили до 16-ї лікарні, де одразу зробили операцію. Проте врятувати чоловіка не вдалося. Тіло направили на експертизу, чекають висновків. Станом на 27 квітня у Дніпропетровщині 310 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. 13 людей одужали, двоє померли. Больной с ковидной пневмонией, причем средней тяжести, ковидная пневмония была, потому что больной находился на достаточно высоком потоке кислородного лечения. Загрузился в осложнение опять с тромбозом нижних конечностей, был доставлен в 16-ю больницу и, естественно, по показаниям проводилась ампутация конечностей, и, в общем-то, он сразу же после операции скончался. Також в обласній адміністрації додали, станом на 27 квітня відомо, що коронавірус виявили у 17 медичних працівників обласних закладів. Троє шпиталізовані, решта на самоізоляції. К сожалению, на сегодняшний день у нас инфицированы 17 медицинских работников. Здесь есть инфицирование. И в основном медицинские работники, есть семейные врачи, это ЦП и СМД. Из них госпитализированы, по моим данным, 3 человека. Остальные все находятся на самоизоляции. Сім'я з Кривого Рогу, в якої підтвердився діагноз COVID-19, самовільно покинула лікарню. Жінка з двома дітьми покинула лікарню номер 8, куди всіх трьох помістили ще 24 квітня. За її словами, вона хоче бути вдома у самоізоляції. З лікувального закладу поїхала на авто. Зараз жінка і діти під наглядом поліції, медиків та санепідемслужби. За порушення режиму жінці може загрожувати адміністративна відповідальність. На жаль, маємо сумні новини. 27 квітня помер Валерій Тімонін, водій маршрутного таксі, який майже 4 роки тому намагався зупинити вбивцю двох патрульних поліцейських.
Із серпня 2019-го чоловік боровся з онкологією. Нагадаю, 25 вересня 2016 року в Дніпрі сталася трагедія. Двох патрульних поліцейських – Ольгу Макаренко та Артема Кутушева – застрелив порушник, який проїхав на заборонений сигнал світлофору. Ним виявився раніше засуджений Олександр Пугачов, який на час події перебував у розшуку за підозрою в скоєнні інших тяжких злочинів. Валерій Тімонін намагався заблокувати машину нападника, аби той не зміг втекти. Але Пугачов відкрив стрільбу і по водієві. 8 квітня 2019 року стрільця було засуджено до довічного ув'язнення. Валерія Тімоніна нагородили пам'ятною медаллю за заслуги перед містом. 9 канал висловлює співчуття родині померлого. Мапу локацій, де були підтверджені випадки COVID-19, оприлюднили на сайті міської ради Дніпра. На ній червоним позначені місця, що їх могли відвідувати захворілі на коронавірус. У будинках, де вони мешкають, будуть проводити посилену дезінфекцію. До того ж, на під'їздах розмістять відповідні оголошення. Наскільки етичним і законним є таке рішення та що про це думають самі дніпряни, дізнавалися наші журналісти. 24 квітня на сайті міської ради Дніпра з'явилася мапа міста з виділеними червоним зонами. Начебто місця і заклади, що розташовані у цих зонах, могли відвідувати хворі на COVID-19. Аптеки, магазини, зупинки громадського транспорту, банківські відділення, банкомати. На сайті зазначають, дані мапи постійно оновлюються, а у будинках, де серед мешканців виявили коронавірус, розпочали посилену дезінфекцію. На під'їздах таких будинків розмістять, цитую, відповідні оголошення. Про їхній зміст нічого не вказано. Психологиня Ольга Руденко каже, наразі органи влади недостатньо чітко формулюють свої рішення. Як наслідок, виникає брак інформації, що породжує страх. До цієї мапи мав би бути більш широкий коментар, навіщо ця мапа запроваджується, як будуть змінюватися ці дані, коли ця мапа зникне. Поки що ми про це не знаємо. І це все може створювати напругу в суспільстві і може спровокувати якраз випадки паніки. Сподіваємось, що від насильства люди все-таки утримаються, але такий варіант може бути. Юристка Віталія Серебрянська стверджує, і мапа, і оголошення на під'їздах – порушення закону. Тому що місце знаходження громадян, їхній стан здоров'я – це особливо чутливі дані, що їх не можна розголошувати. Це персональна інформація, захищена і міжнародним, і національним законодавством. За порушення передбачена адміністративна відповідальність, а у випадку оприлюднення імен захворілих – кримінальна. Коли було прийнято законно оцей, було внесено зміни до законодавчих актів про запобігання поширенню коронавірусної інфекції. Там було чітко встановлено, що здійснення обробки персональних даних має відбуватися задля здійснення протиепідемічних заходів. Доступ до цих даних будуть мати медики і, відповідно, ті служби, які здійснюють адміністративні заходи задля запобігання поширення хвороби. І тому ця мапа не є законною. Ми опитали перехожих у центрі Дніпра, чи потрібна їм така мапа. Я думаю, так, потрібна. Ви як себе відчували би поруч таких? Проінформовано. Проінформована. Да, я видела, но она такая не очень явная, и как бы, мне кажется, она никого не ущемляет, а людям просто делает предупреждение. Якщо там на вашому будинку повісять оголошення, як ви на це реагуєте? Ви знаєте, все це не має ніякого значення. Лично я ніяк, якщо не знаходиться в лікарні. Якщо не буду вдома, це буде паніка. Якщо вони, допустимо, вилічились і є підтвердження, що це вилічились, що вони повністю здорові і відправили вдома, це одно. А якщо буде вивісно, то буде паніка. Хтось може за це не переживати, так? А я, наприклад, якщо в мене є діти, я за це буду переживати. І паніку, можливо, я не буду сіяти, але для себе зроблю якісь виводи. Мені, як чоловіку, який не боліє, мабуть, це була б інформація, як би, кстати, я б і не хотіла, щоб ущемляли людей, які заболіли. Тому, якщо це все буде зроблено адекватно, без травлі, мабуть, щось в цьому
полезное есть, но если люди не умеют этим пользоваться, я бы этого не делала. Давайте притримуватися закону і все буде добре. Поважати один одного, виконувати поставлені нам задачі. Главный наш враг – это мы сами. Наше несовершенство, человеческая глупость. Поэтому сколько дома не обрабатывай, сколько в перчатках и в масках не ходи, проблема-то не снаружи, а внутри. Поэтому бояться надо не вируса и дома обрабатывать, а меняться людям к лучшему. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Дніпропетровська обласна рада звернулася до Кабінету міністрів і просить зняти карантинні обмеження з малого бізнесу на Дніпропетровщині. Аби вже з 11 травня працювати змогли салони краси, швейні майстерні та заклади ремонту одягу і взуття. Ми сьогодні з Кабінетом міністрів ведемо цю дискусію. В принципі, ця дискусія конструктивна. Я думаю, що Кабінет міністрів погодиться з нами і прийме ту модель, яку, в принципі, було застосовано до закладів, які торгують продуктами харчування. Тобто це перелік певних санітарно-епідеміологічних умов. Тобто регламент роботи, такий, як сьогодні дотримується, наприклад, на АЗС, такий, як сьогодні дотримується в продуктових магазинах. Його можна поширити на інше коло суб'єктів господарювання. І після травневих свят, незалежно від того, чи знімається повністю карантин, чи він продовжується, забезпечити роботу оцих малих підприємств. Із 12 травня в Україні планують відновлювати приміське та міжміське сполучення. Про це заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Мова йде про автобусні та залізничні перевезення. Все залежить від того, яка кількість хворих на COVID-19 буде станом на 12 травня. Якщо рух транспорту відновлять, то обов'язковими будуть захисні маски, термоскринінг, де можливо, а пасажирів братимуть лише на сидячі місця. План виходу з карантину днями оприлюднив уряд. Пропонують 5 етапів. Перший – відкривають парки, сквери, зони відпочинку, проте не дитячі майданчики. Запрацює індустрія краси, дозволять командні тренування з деяких видів спорту. Другий етап – дозволять роботу готелів, фітнес-центрів, кінотеатрів, просто неба, закладів харчування у форматі «із собою». Відновлять навчання випускних класів і спортивні змагання, де буде не більше 50 глядачів. Третій етап – відкриють дитячі майданчики, метро, торгово-розважальні центри, кіно і театри. Заклади громадського харчування зможуть приймати клієнтів. Наступний етап – запрацює весь громадський транспорт. Зрештою, Україна має повернутися до звичного, до карантинного життя. І діятимуть лише окремі обмеження, які запровадить місцева влада. План можуть впроваджувати вже з 12 травня. Тим часом карантин почали послаблювати у Литві. Там відкрилися вуличні кафе, перукарні та музеї. З 27 квітня Литва послаблює заборони, проте за умови дотримання жорстких вимог безпеки. Не більше 2 осіб за столиком у кав'ярні. Відстань між столами – 2 метри. Відкривають дитячі садки лише для тих дітей, чиї батьки мусять вийти на роботу. Станом на 27 квітня в Литві підтвердили 1449 випадків коронавірусу. 41 людина померла. В Італії переходять до другого етапу пом'якшення карантину. Мають запрацювати виробництва, будівельні компанії та деякі оптові торгівці. Згодом має запрацювати і роздрібна торгівля. Дозволять пересування по своїх регіонах, щоб навідати родичів, але масові родинні зібрання заборонені. В інші регіони поки що їхати не можна, окрім робочої необхідності. 34-та річниця аварії на Чорнобильській АЕС. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці стався потужний вибух. Після вибуху і пожежі утворилася радіоактивна хмара, що накрила не лише території України, Білорусі та Росії, а й багатьох країн Європи. Аварію класифікували за найвищим, 7-м рівнем небезпеки. Проте зараз рятівники. Аварію на Чорнобильській АЕС вважають найбільш масштабною техногенною катастрофою людства.
екологічна трагедія. Це історії ліквідаторів, які поклали своє здоров'я, аби вберегти світ від наслідків катастрофи. Коли я виходив, караульний мене зупинив, у мене звеніли сапоги. Я їх милив, я їх фізраствором, спеціальним раствором дезактивуючим, намагався відмити. Це було безполезно. Я їх замінив, і настільки я спустя 30 років благодарен. Тому що якби тоді мене цей караульний не зупинив, не проявив свою принципіальність, ну, я б не думав, що стояв би вже час би перед вами. Наразі у Дніпрі проживають понад 3 тисячі ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. 850 мають інвалідність. Скаржаться на недостатню підтримку від держави. Чорнобильці по закону повинні отримати фінансування на додаткове питання. Да? Ця сума на сьогоднішній день складає 400 гривень і 200 гривень. Скажіть, будь ласка, разве це не смішно? Трейлер українського фільму «Артефакт Чорнобиля» презентували ввечері 26 квітня на 34-ті роковини аварії. Зйомки відбулися в Україні та в США. Режисер та продюсер стрічки Валерій Коршунов під час зйомок фільму створив мурал на ЧАЕС та діджитал-скульптуру «Чорнобильське сяйво». Фільм унікальний, тому що ми розповідаємо про інформаційну складову Чорнобильської катастрофи та її наслідки через 34 роки. Тобто всім відомо, що було замовчування на первинному етапі. Ми зараз бачимо через 34 роки наслідки до того замовчування. Тобто все пішло з замовчування дати, потім замовчували наслідки. Ця документальна стрічка, вона просто фіксує реальність. Фіксує, що там коїться у зоні відчуження. Режисер каже, у стрічці також ітиме мова і про сучасні пожежі в зоні відчуження, що тривають із 4 квітня. Над приборканням полум'я працюють і 135 дніпровських рятівників. Задіяно 38 одиниць техніки з Дніпропетровської області. Основне їхнє завдання – не допустити поширення вогню до підприємства з утилізації ядерних відходів. Пожежники кажуть, боротися з полум'ям стало легше. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Влітку 1986 року слідом за аварією на атомній станції Чорнобиль накривають лісові пожежі. Займання підступають просто під четвертий енергоблок. Нічого вам не нагадує? Хроніку тих подій ми розповімо вам просто зараз. Маємо спогади людей, що обрали небезпечну професію попри загрозу власному життю та мізерний заробіток. Мені особисто поталанило поспілкуватися із мужнім чоловіком, який понад 30 років рятує людські життя. Для мене служба 101 – це все моє життя. Ветеран пожежної охорони Дніпра Юрій Біліченко жартома називає себе пенсіонером у розквіті сил. 10 років тому чоловік вийшов у запас, але і далі працює в рідній пожежній частині, тепер уже як наставник. І що тут для мене знаходиться робота, ми допомагаємо молодим бойцям, обучаємо їх, підказуємо, що потрібно. Уперше форму пожежника Юрій одягнув у далекому 1986 році. Професію обрав не випадково, адже багато років у цій же частині працювали його батько та мати. Після трагічних подій на Чорнобильській АЕС старший Біліченко опинився там одним із перших. Когда я устраивался в пожарную часть, он в тот момент добровольцем уехал. Директор музею пожежної охорони Дніпра демонструє журналістам спеціальний костюм, в якому ліквідатори 34 роки тому долали наслідки трагедії на четвертому реакторі. І з сумом констатує, таке спорядження від радіації не захищало. Це одноразова, будемо так говорити, одежда, яка захищала від ультрафіолетових излучень. Тобто сонце, яке могло світити, і, відповідно, після виходу із зони цей костюм зжигався. Тобто він фактично був одноразовим. Позаяк тоді не було дієвих засобів захисту від радіації. Багатьом ліквідаторам це коштувало життя. Через майже 3,5 десятиліття Чорнобиль знову опинився в осередку уваги. Тепер через масштабні лісові загоряння, що впритул наблизилися до саркофага на ЧАЕС. Тримаючи в руках унікальний журнал бойових дій із ліквідації наслідків аварії, датований 1986 роком, Ростислав демонструє фото схожих пожеж довкола тоді ще ненакритого реактора. Тушення лісного пожежі, от июнь-июль 86-го року, міста Чорнобиля, де було нашими співробітниками в лісах на торф'яниках, потушено більше 50 пожежів, общою площадю 74,4 гектар.
Тоді для подолання вогняної стихії не вистачало якісної пожежної техніки та спорядження. На початку 90-х, коли Україна стала незалежною, про нове обладнання для пожежних частин не йшлося, коштів на це не було. Втім, в історії становлення української служби 101 були й світліші часи. Пам'ятаю, в початку 2000-х років руководителем МЧС був генерал Григорій Рева. І в ті роки було оснащення намного краще, пожежні одразу відчули, стали отримати кое-яку техніку, командування для пожежних. І це сказалося і на роботі, і на службі. Потім знову 15 років мізерного фінансування. І лише зараз, потроху, переважно спонсорським коштом, у пожежних частинах України з'являється універсальна техніка, за допомогою якої в усьому світі вже давно працюють сучасні вогнеборці. Обідно. Обідно, що от вони на таких машинах їздять, а ми поки що ще відстаємо. Но наші пожежні беруть вогонь не технікою, а силою, умом і бажанням побороти вогонь. І за таких умов вони продовжують виходити на бій із полум'ям і ризикувати життям, не маючи ні часу, ні сил поставити запитання, коли ж небезпечна і складна професія рятувальника врешті-решт буде гідно оцінена. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу. Вплив карантину на креативні індустрії продовжує досліджувати Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Для цього розробили опитування для бізнесу в галузі культури, туризму та інших тематичних напрямків. Анкета має вивчити потреби бізнесу в умовах протиепідемічних обмежень, оцінити масштаби та категорії збитків, а також знайти ефективні інструменти фінансової підтримки. Заступниця голови комітету Євгенія Кравчук зазначила, взяти участь в опитуванні можна до 30 квітня 2020 року включно. Посилання на анкету можна знайти на сторінці Євгенії Кравчук у мережі Facebook. Адресу ви бачите зараз на своїх екранах. Депутатка підкреслила, опитування анонімне, але дані, які надаватимуть респонденти, мають бути достовірними і не передаватися третім особам. Нагадаю, Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради подав на реєстрацію пакет законопроєктів для економічної підтримки культури та креативних індустрій на період карантину. Документи пропонують ввести податкові пільги, зменшити орендну платню за майно та землю, зменшити ПДВ на комунальні послуги. Важливі етапи у процесі смаження яєчні і роль коагуляції в цьому нібито буденному процесі. Навіщо в пральній машині прозоре скло, які кнопки на пульті від телевізора зайві? Складними словами про звичайні речі розповідає місцевий дизайнер та співзасновник «Дніпродизайн» Максим Гольдін. Менше ніж за тиждень півтора хвилинні авторські випуски назбирали сотні лайків і коментарів. Автор чотирьох випусків «Сложно, а простом» зазначає, все тут не просто так. Кожне слово, кожен жест і фасон піжамних штанів оцінювали та зважували. Чи досягли мети, якою вона була? Зараз дізнаєтесь. Якщо вам нормально зайде ця тема, ми приоткроємо завесу тайни, яким цветом на самом деле світиться інфракрасна лампа в пульті. Самоізоляція, дистанційна робота, різноманіття вебінарів, онлайн-курсів тощо. Спочатку це було різноманіттям карантинних буднів, згодом стало рутиною. Настільки, що відрізнити дійсно вартісну пропозицію від чергового порожнього базікання стало складно. Саме це затривожило Максима Гольдіна, який вперше наважився на щось типу іронічного відеоблогу. Коли я десь годину слухаю одного, годину другого, третього, п'ятого, я розумію, що змістовність тої інформації наближається до нуля. І я зі свого боку почав думати, як би я мог допомогти людям увімкнути критичне мислення. Свої роздратування Макс направив на творчість, а робота над роликами стала повчальною для нього самого. Приміряв, каже, шкіру телевізійника і оцінив, як це непросто. Деякі дублі, каже, знімали по 30 разів. Оператором зголосилася стати дружина дизайнера. Продюсеркою автор називає Ольгу Владімірову. Я не можу так оцінити. У мене просто вискочила оця назва
сложно о простом, це раз. Ще, мабуть, моя роль була ухвалити це. Ну, будь-якому автору, мабуть, потрібна якась там стороння твереза думка, чи не фігня це справді, чи не витрачати на це час. Я думаю, що він би все одно витратив би на це час. Теми обирав максимально буденні, але жодної випадкової фрази чи деталі у відео нема. Усі жести, текст, речі, зовнішній вигляд – все має зміст. Багато спікерів використовують маркери. Він чіпляє якісь тригери, котрі нас є, котрі нас турбують зараз. То, як правило, певний набір якихось кроків. Деякі говорять, ми дадимо 5 кроків, щоб досягти, там, ми дадимо 3 кроки. Далі, як правило, всі використовують той термін, заповніть якусь бумажку, заповніть там, щось там пройти, щось там надіслати, кудись натиснути і так далі. Певним чином їх використав, щоб воно була, ну, була чітка аналогія з тими інструментами. Це іронія. Іронія над тим, як часто ми сприймаємо багато речей за чисту монету, не перевіряючи їх. Це стосується інформації, реклами, повідомлень в батьківському чаті, наприклад. Да? Тобто ми, а особливо люди, які мають наслідки радянського виховання, команди сприймаємо краще. На жаль. Ми нажмемо з вами всі кнопки і удивимося безсмисленності більшості із них. У соцмережах вимагають продовження «Сложно о простом». Але автор передусім думає про доцільність. Жарт не має затягнутися. Максим зазначив, буде справді що сказати, будуть і нові відео, і нові формати. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. На зв'язку Лама. Одразу кілька ферм у світі, не домовляючись, запустили нову послугу – відеоконференція з тваринами. У такий спосіб власники вирішують одразу кілька проблем в умовах карантину. Компенсують збитки, пропонують людям в самоізоляції психологічне розвантаження і привертають увагу до, власне, тварин. Наприклад, Світ Фарм у Каліфорнії виникла як некомерційна організація з урятування тварин. Заробляли на це частково за рахунок відвідувачів. За період карантину це джерело прибутку зникло, тож ферма намагається заробити по-іншому. Відеоконференція із тваринами коштує від $65. Найбільшою популярністю користується відеоспілкування з ламою. А ще в списку є кози, вівці, свині, корови та індики. Подібне запровадив і власник ферми у Німеччині. Він тримає лам, альпак, верблюдів і оленів. І стверджує, що саме ці тварини найкраще знімають стрес. Послуга доступна по всьому світу, отже маєте можливість перевірити. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі урок української літератури від синоптика ЕДА і випуск програми «Арт-терапія» з Михайлом Новаком. Зустрінемось у вівторок ввечері. Пильнуйте себе і хай щастить!